робота лялькаря вміщує в себе велику кількість професій. Тут ти і скульптор, і кравець, і візажист, і перукар. Пані Наталія займається виготовленням авторських ляльок вже 15 років. Але любов до цієї справи в неї з'явилась ще в дитинстві. Коли я була маленькою, завжди намагалась вдосконалити своїх ляльок. Змінювала їм макіяж, стригла, перевдягала. На виготовлення оригінальної ляльки у майстрині йде від 2 тижнів до півроку. Факторів безліч. Тут кожна деталь має велике значення. Часом виробництво ляльки затягується через пошуки вінтажного мережева, кропітливої роботи над вишивкою або створення оригінального обідку. Дрібниць не існує. Майстриня дуже дбайливо ставиться до своїх ляльок, часом навіть спілкується з ними. Каже, кожна має своє підпільне ім'я. Але усього цього могло б не бути. А відкрити і реалізувати наталчені приховані таланти допоміг випадок. Ось вірите? Це передостання сторінка в газеті. Ось таке маленьке оголошення про те, що буде майстер-клас по виробленню авторської ляльки. Тобто таке маленьке оголошення можна було просто пропустити. На сьогодні майстриня перепробувала майже усі існуючі техніки створення ляльок. Каже, матеріал, який вона бере для нової роботи, напряму залежить від образу. Надихнути може будь-що. Тканина, дівчина в транспорті, дощ, кленове листя, мелодія чи навіть квітка. За свою творчу діяльність майстриня брала участь у різноманітних конкурсах, а персональна виставка відбулась нещодавно. Зараз лялькарка працює над новою колекцією.